Бьем и бьем их с шакалом. Лезут, как тараканы из-за печки. Тут по-другому никак. Держим. Что можем, держим. Что не можем, тоже держим. Держим все. Отработались идеально, ребята, идеально. Основна проблема це піхота, бо бачиш, вони не жаліють людей, тут просто засіяно оця вся лінія зараз засіяна просто трупаками, але тут стоїть вже не оці зеки. Можливо, вони там є частина, тут стоять регулярна армія, тут стоїть ВДВ якийсь. Але ВДВ отримує запікай. І хлопці наші рубаються з ними, піхота рубається.